Росіяни завдали удару по аеродрому в Миргороді. Літаки стояли просто неба. Нова атака безуглої на сільсько та керівництво. Систему вищих штабів вона назвала болотом. Микола Тищенко роками катався країною за неіснуючими дорученнями ВР. На переміщення перших F-16 вже видано експертний дозвіл. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю вас. Вчора повітряна тривога не вщухала цілий день. Окрім знищення мирного населення, армія РФ поцілила і у військових. Прилетіло на цей раз по аеродрому в Миргороді. Росіяни завдяки своєму БПЛА навіть змогли зняти на відео, куди прилетіли іскандери. Так, це відео саме з російського «Орлана», який кружляв близько 3 годин над містом на висоті приблизно 5 кілометрів. Саме цей дрон і навів ракети. Як заявляють окупанти, було знищено 4 наших Су-27. Проте особовий склад весь цілий, а літаків було знищено менше. Про це заявив всім відомий Ніколаївський Ваньок. На відео можна помітити і намальовані літаки. Проте, чи допомогло це? Офіційну статистику все ж чекаємо від Генштабу. Але питання, чому на третій рік війни борти перебувають на відкритому просторі, а російські дрони можуть годинами літати над військовими? Тож, ця новина в українців викликала шквал емоцій. Вирішив на це публічно відреагувати і колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він заявив, що війна не може бути без втрат. А коли не українські військові поцілили по росіянам, а росіяни по українським, то відразу летить гора критики на тих самих військових. Проте, за його словами, не все так страшно і підтвердив, що не такі в нас втрати, як про це пише ворог. Що ж, чекаємо офіційної інформації від військових та відповіді на ті самі запитання, які з'явилися в українців. Чи то привертає увагу, чи то вже не знає, як боротися, чи ще щось, але Мар'яна Безугла знову вирішила писати заяви. Цього разу настрочила до ДБР, СБУ, Офісу Генпрокурора та Міністерства оборони Насирського та Залужного. Глухий кут – це якість управління, неповага до правди і те, що вони постійно вважають, що вони праві. Тобто в цьому зверненні я зазначу не лише питання перешкоджання моїй діяльності, повторюся, але там не менше так узагальню, але й роботу Міністерства оборони та системний розвал спроможностей Збройних сил вищим військовим керівництвом. Також буде згаданий ряд військових операцій та рішень 2022, 2023, 2024 роках, які особисто контролювалися генералами Залужним та Сирським. Зокрема, це стосується підготовки ЗСУ перед вторгненням, оборони Києва, Лисичанська та Сєвєродонецька, Бахмута, Солідара, південного контрнаступу, оборони Харківщини тощо. Готова виступити свідком переду питань. Чи це свідомі дії генералітету, чи це наслідок обмеженого мислення та культурного спадку радянської епохи? Саме цим питанням задалася Мар'яна. І вирішила, що це стане предметом її подальшого дослідження. Раніше вона вже подала заяву до ДБР на Сирську, буцімто через порушення її прав, коли депутатку не пустили до підрозділів у прифронтовій зоні. Тож вона з образи тепер називає всю систему вищих штабів болотом. Чи розділяєте ви її думку? Тим часом з шафи Миколи Тищенка продовжують випадати скелети. Бо ж він цілий рік катався офісами з неіснуючими перевірками від неіснуючої тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Про це повідомляє Рух Чесно. Мене почали ображати. Називати моєю, слухай, ти голова. Матеріця. Мова йде про ТСК «Нацресурс», яку створили ще в жовтні 22-го року. Вона мала розслідувати факти неефективної діяльності Держагентств лісових та водних ресурсів і Держкоінспекції. Але у травні 23-го вона припинила свою діяльність. Проте Тищенко то не зупинило. Він все одно продовжив їздити з перевірками до різних установ, прикриваючись завданням ТСК. А по факту, ну ви самі зрозуміли, чого він туди їздив. Не тільки рекламувати себе в соцмережах. Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. Варто додати, що нардеп виправдовував свою боротьбу з ботофермами та кол-центрами саме діяльністю його лісової слідчої комісії. А ви десь бачили ліс, який росте в офісному центрі? А Миколка бачив.
Тим часом Кабмін з 2026 року планує зменшити витрати на безпеку та оборону. Це можна побачити в схваленій бюджетній декларації на наступних 2 роки. Так, в 2025-му оборонні видатки становитимуть 2,2 трильйони гривень. В 2026-му – 1,6 трильйон гривень. В 2027-му – всього 1,5 трильйони гривень. Дехто вважає, що така тенденція вказує на близьке закінчення війни. Щоправда, наші чиновники, як завжди, можуть собі щось нафантазувати. А потім, ой, не так сталося, як гадалось. А що ви думаєте з приводу закінчення війни? Напишіть нам у коментарях. Чим далі в ліс, тим більше дров. І це вже не про Тищенка, а його російського любителя поговорити, аби поговорити, пропагандиста Соловйова. Він, біди, настільки вже одержимий своїми байками, що і сам не помічає, як серед криків розстріляти всіх та стерти українські міста з землі, інколи може ляпнути правду, яка досить приємна для України та не дуже приємна для російської армії. Що ж таке вилетіло з рота Соловйова, що тепер піймати назад вже не зможе? Розкажемо далі в сюжеті. Чергова істерика на російському телебаченні. Російський пропагандист скаженіє і готовий розстрілювати винних. У мене простий питання. А до сих пор чому ніхто не розстрілян, не посаджен? І знову в центрі уваги він, головний персонаж російської пропаганди Володимир Соловйов. Дивно, але навіть російська пропаганда інколи дає збій, і пропагандисти видають правдиву інформацію. Відбувається це не так часто, але все ж таки дуже показово. Можеш ніхто мені відповісти на простий вопрос? Тут є такий автомобіль Ніва. Він доволі востребований на фронті. Чи буде запчасті, да? Хуже? Да. Они прекратили выпуск Нивы полноприводной, потому что у них нет запчастей для переднього привода. Так. Цього разу каталізатором істерики кремлівського блазня стало розуміння роботи західних санкцій, які наносять дуже тяжкий удар по російській економіці. Мова про велику кількість деталей і промислових вузлів для випуску повнопривідного автомобіля «Нива». Це все більше недоступно для росіян. Нічого із того, що нам наш противник предрекал, не произошло. Да мне плевать на эти санкции. Плювати не плювати, а результат, як то кажуть, є. Адже саме цей автомобіль дуже популярний серед російських військових. І фактично сам Соловйов зізнався, що санкції Запада працюють і продовжують наносити тяжкий удар кремлівській економіці. А місцевий автопром не може оговтатись від глибоких і тяжких наслідків. Російська економіка в цілому адаптувалась к новому слою. Окрім маячні про стійку російську економіку, на РосТВ Рудольфович продовжує відкрито закликати до геноциду українського народу. Стереть з лиця землі! Дай 3 дні на те, щоб ви покинули міста, повторюю ту кожну передачу. 3 дні покиньте міста або зносіть вашу власть. Цей відкритий шантаж українського населення почався після того, як Путін видвинув деякі вимоги. Українські війська повинні бути повністю виведені із Донецької, Луганської народних республік, Херсонської і Запорізької областей. Причому, звертаю увагу, саме з усієї території цих регіонів, в пределах їх адміністративних границь, які существували на момент їх вхождення в Україну. В разі відмови від виконання так званих умов Володимиром Зеленським, Соловйов прямим текстом погрожує ударами по цивільному населенню України. Якщо жителі Івано-Франковська, там, Сумської губернії, всіх прочих, хочуть подихати за нациста, нелегітимного, абсолютно просроченого Зеленського, знає, що к ним домой ніхто не збирається йти, значить, це їх вибір. Значить, це їх вибір. Що ми можемо зробити? Так, росіяни тепер відкрито кажуть, що готові стерти в попіл українські міста. Да і минулих розмов про спасіння братського народу вже навіть не чутно. Залишилось лише повне знешкодження. Володимир Володимирович чітко сказав, нам не треба. Тобто, от ми чітко, от є наші границі, описані Конституцією. Но нам необходим нейтральный статус и прочее. Мы четко, ясно, наш верховный главнокомандующий сказал, чего мы хотим. Там нет ни взятия Львова, пока. Ни даже взятия Киева, пока. Пока линии фронта. Дальше выбирайте сами.
Зрозуміло, що це далеко не перші погрози з вуст кремлівського пропагандиста на адресу українського народу. Не так давно в прямому ефірі свого так званого шоу він вже пропонував підірвати дамбу Київської ГЕС, аби, звісно таки, затопити столицю України. Слушайте, ну я не понимаю, почему до сих пор Киевская дамба стоит. Я считаю, что мы должны перейти к позиции жесточайшего наказания. Сейчас там что, третий день, второй день, что-то горит в Киеве. Но они же все равно все считают, что они сейчас нас победят. Вот там Буданов, хитрый пирожок, что-то рассуждает о том, что будет с Крымским мостом. А если снести нахрен плотину, то надо будет ему рассуждать, что будет с Киевом. І це все після заклика Путіна зупинити війну по його цинічному так званому плану миру. Людожерське нутро Соловйова вже давним-давно відомо усім. Він показує себе в усій красі. І подібні загрози – це єдине, на що Рудольфович залишається спроможним. В Україну вже незабаром прибудуть перші F-16. На їх переміщення вже видано експертний дозвіл в Нідерландах. Ця країна пообіцяла передати нам 24 винищувачі. Утім, міністерка оборони Кайса Лонгрен додала, що очний час відправлення тримається у суворій таємниці. Путін готовий тягнути цю війну роками, але нині готовий на мир заради відновлення своїх військових потужностей. І добре, що це усвідомлюють наші західні партнери, а тому продовжують посилювати допомогу і видавати все нові дозволи для ударів по РФ наданою зброєю. Все заради того, аби ця війна не тягнулася роками. Бо це і є новий план кремлівського блазня. Що ще він собі вигадав? Та чому більше не говорить про Київ за три дні? Дивіться в сюжеті. Російський диктатор Володимир Путін, незважаючи на безуспішність війни в Україні, схоже, сформував свою теорію перемоги. Остання передбачає, що окупаційні сили РФ продовжать поступове повзуче просування нескінченно довго, не дозволяючи українцям проводити успішні контрнаступальні операції. Путін не зміг реалізувати первоначальні плани по фактичному бліцкригу, по порабощенню України. І єдине, що у нього залишається, дійсно, это война на истощение ресурсов. В результаті Кремль збирається здобувати перемогу у протистоянні на виживання проти наших воїнів. Аналітики впевнені, Путін і російське військове командування, схоже, визнають реальність того, що військам РФ, можливо, доведеться переслідувати окремі оперативні цілі протягом багатьох місяців, якщо не років. Російська Федерація намагається використовувати так називаємо тактику удушення не тільки воєнного, але й економічного. Основний розрахунок в даній тактиці строїться на можливості усталості так називаємої. И правительств стран ЕС и Соединенных Штатов, в первую очередь, избирателей в европейских странах от украинского вопроса. Проте плани кривавого диктатора навряд чи здійсняться. Так, за даними Інституту вивчення війни, для протидії Путіну та уникнення затягування конфлікту західні держави навпаки поспішають надати Україні необхідну підтримку для проведення контрнаступальних операцій. Йдеться як мінімум про надання таких необхідних нашим захисникам винищувачів F-16 та дозволу бити по російських тилах. Ми бачимо, що дії Російської Федерації фактически стимулировали наших партнеров дать разрешение бить западным вооружением по тыловым районам РФ. И каждый шаг и каждое заявление РФ и Путина, в частности, направленное на эскалацию, приводит к усилению позиции вооруженных сил Украины. А от позиції самої російської армії з кожним днем стають дедалі гіршими. На фронт Путін стягує танки та гармати часів чи не Великої Вітчизняної, віддаючи перевагу не якості, а кількості. Але й вона стрімко скорочується. Ця стратегія на істощення, вона не підтверджує запаса прочності самої Російської Федерації, оскільки РФ необхідно постоянно обращаться за помощью то к Ирану, мы видим это в частности касательно шахедов и других беспилотников, мы видим это в теме Северной Кореи. Российская Федерация за годы российско-украинской войны
течение 10 лет фактически откатилась на уровень 20-го столетия в моменте развития собственного ВПК и, соответственно, экономики. В той же час Україна, зробивши ставку на новітнє озброєння, розробка якого ведеться в режимі 24/7, щоразу доводить окупантам, що поступкам українською територією і цілісністю та суверенітетом не бувати. Україна теж демонструє, що вона з кожним місяцем, з кожним роком улучшає свої способності в нанесенні ударів по території Росії, в підриві її потенціалу. І Росія це теж прекрасно розуміє. Також розуміють російські генерали, що продовжувати війну на виснаження вони можуть лише за великої підтримки своїх нечисельних союзників. Без іранських шахедів, північнокорейських снарядів та китайських дронів Путіну неминуче доведеться відступати. Ми бачимо, як РФ активно становиться де-факто васалом того ж Китаю. И без Китая просто не могут сделать шаг ни вправо, ни влево. Виходить, що російська формула перемоги – це лише чергова фантазія хворого путінського розуму. Насправді ж армії РФ перемир'я потрібно набагато більше, ніж України. І що далі, то очевидніше це стає. Несмотря на всі подобні заявлення, я вижу на самом деле со стороны России очень острое желание добиться как можно скорее временного прекращения огня, но на своих условиях, с тем, чтобы использовать это время для восстановления ресурсов и попытаться снова одержать победу на поле боя. Мне лично все это напоминает соответствующую информационную спецоперацию, смысл которой заключается в том, чтобы принудить Украину, западных партнеров согласиться на российские условия. От тільки козирів у Путіна в рукавах більше не лишилося. Скільки б кривавий диктатор не грав м'язами і всім своїм виглядом не показував Заходу, що не бажає приймати нічого, крім повної капітуляції України, насправді, кажуть експерти, неминуча капітуляція чекає лише на саму РФ. Якщо ви ще не встигли забути резонансну історію з нібито психологом Спартаком Суботою, вітаю! Цей недолугий спец вирішив про себе нагадати новою порцією крінжа. Тепер він зухвало заявляє, що мобілізація не для нього. Манікюр такий. Якщо прийде повістка, ти пійдеш. Ну, типу, це що, серйозно? Такий тупий вопрос є. Если придет повестка, то ты пойдешь. С чего мне должна прийти повестка? Она должна прийти тогда, когда нету брони или еще что-то. Я такого не допущу. И на ваше мнение, вы тупо никто и зовут вас никак. Вы же все патриоты только потому, что так модно. На деле из вас кто готов что-то сделать. А те, кто готовы, они либо уже мертвы, либо сейчас говорят о том, что ну его надо оттуда валить. Поэтому не і кому не подобається, можете просто зібрати свої манатки і свалити. Так, виявляється, і море йому по коліно. А люди продовжують його дивитися та вірити в його професіоналізм та чесність. Як вам таке? Це все, про що ми встигаємо розповісти вам на цю мить. Ще більше цікавого та актуального дивіться у випуску на 12.00. А поки діліться своїми враженнями в коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!